回的历史。Sagst du nochmal? Was? Nein. Also. Okay, ja. Hinten Grill. Ja. Pommes frites. Dann kommen wir hier durch diese Türe hier öffnen. Mhm. Machen wir hier Tisch. Und hier nach vorne Tisch. Und dann in Ecke hier Friteuse. Friteuse draußen. Hotdog, Burger, Pommes, Salat, Getränke und Tassen. Ziemlich. Erster Klient. Ja. Da? Ja, weißt du, wie werde mit diesem Wetter? Weil schon 2-3 Tage reden. Eine Monat. Ganze ja. Zeit. 60 mm möchte er diese Woche ändern. 60 mm. Ja, schauen wir, wie wir. Das ist unser erste Fest und ja, ein bisschen grusig. Das ist diese Bier, die Sascha trinkt. Ronja. Schleidinger Ronja. Nicht, voller Dreck. Grusig. Grusig. Виявляється, тут ще й ресторан був, чи є, чи був. Автентичний такий. А, автентичний. Такий. Прикольний. Фелиски. Nur fertig. Ми тут цілий день будуємо для фесту плац, як територію, місце. Столи привезли, ось вони. Там будуємо кухню під гриль, під хот-доги. Ставимо усюди, де треба. То, рафалиски. Робимо, коротше, все для того, щоб все працювало сьогодні. Уже зараз 5:30, 5:30. Але цілий день, ні на хвилинку не зупиняється дощ. Цілий день лє, як з відра. Усюди болото, усюди озера. Все мокре, холодно. Я не знаю, як буде завтра. Сподіваюся, що завтра буде все-таки більш-менш хороша погода, хоча б не такий сильний дощ. Можливо, навіть просто зупиниться на трошки, але так, зараз це трохи... Я не уявляю собі завтрашній день, скільки людей прийде, як це все буде проходити, тому що ну, це якесь просто знущання, мені здається. Тому що таке перший раз. Зазвичай завжди йде дощ, на 5 хвилин зупиняється, на півгодини, на цілий день він припиняється і все нормально. Зараз цілий день, ні на хвилинку. Ну, подивимося, що буде завтра. Який гарний. А вон лама є, чорна, де вона? Чорна лама. Фестиваль день 2. Настушки приїхала. Допомагати. Нам допомагати. І зараз ми мостили пленкою. Оці всі. У нас там уже батут стоїть для дітей. І чекаємо людей, щоб розказати. Купляйте пара. Завжди. Покупляйте пара. За меню.
Я с вами нервова. Зато их накормили, заставили. Не розказуй. Чекаємо людей. У нас вже припинився на зараз. Я не знаю, як буде потім, але так, зараз немає. Тому подивимося, що нас чекає. Да? Сподіваюся, що багато людей прийде. Ще мають прийти працівники, і Рафі має потім розказати, хто що буде робити. Але то такі вже нюанси. Пішли. Клас від фасувальника на стужки. Ай-яй-яй. А, мені їх потрібно, ці штуки. Вау, професіональна стужка. Ви сивайте, не приходите до вас клиент. Ой. Нас тут ніхто не любить. Вони сміються над іншими. Перший фест, перший день фесту пройшов плюс-мінус нормально. Чому? Тому що через погоду так, в принципі, не цілий день йшов дощ, але не було сонця, і вчора був цілий день дощ, тобто все мокре, все грязне, від того багато людей не прийшло. Були люди, вже хорошо, але не та кількість, на яку ми розраховували. Тобто все перечеркнула нам погода. Але, в принципі, також непогано. У нас були бургери, ми робили хот-доги, у нас був салат і картошка фрі. Напої були. Все. Ходімо до піон. Пані Деканова, ви бачите перед собою рідкісні кадри рідкісного білого осла. Їх в світі осталось три. Чого їх? Отой на настоящий. Я його лічно красила. Та-да, розкажи. О, в мене ж ноги мокрі. По коліно. Оце Рафі питає нас, ми додому їдемо чи пити вино? Я кажу, додому їдемо. Уже 10 хвилин, я не можу його ніде знайти. Можеш застати моїй мамі? Тебе? Та не мене. Гарну розу. Мама, це квіти. Всі для вас. Я сама сиділа. От ті покажи. О, кажи, мене, що ти. Мене покажи. Кажи, що ти. Я. Що ти посадила. Я посадила. Да. Поливала. Це роза жовта. О, там гуси. Пішли подивимося. Де Рафі? Гуси. Гуси-гуси. Га-га-га. Їсти хочете. Да-да-да, ечі-по-тьо-тьо-тьо. Ні, які ще. Ідіть. Я думаю, він мене з'їсть, якщо я так з'їв. Вона їх боїться. О. У нас сьогодні другий день.
Другий день фестивалю Ербері Фест. Ми прийшли все зараз трошечки підготувати, включити ртюзи, грилі. І усюди ходила кошка, кішка. По столам тепер треба все поприбирати. То так. Ось таких в умовах люди приходили і збирали собі полуницю. Я вон чуть трошечки відійшла і вже в мене грязні ноги. У нас був фест 2 дні, і я втомилась, поки перлася сюди. Був фест у нас 2 дні, і сьогодні вже останній день, ми вже все закінчилося. І ось я спробувала, хочу спробувати собі трохи полуниці назбирати. Люди, звичайно, вже дуже багато чого позбирали, але так, і ось результат того, що місяць-два, я не знаю, дуже довго у нас іде вже. Ось, і через це все брудне, а ще сьогодні багато народу було, всі лазили тут, ходили, тут, ну, що казати, жах. От, ну, нічого, головне, що багато людей прийшло. І гроші всі отримали. Все, назбирала. Багато я не назбирала, тому що мені багато і не потрібно, але хоч трошечки. Мої черевики білі.